Житомирський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю наразі налічує понад 100 дітей. Ще в березні тут розпочала роботу група денного догляду. На час її відвідують 10 діток. У нас діти тяжкі. Карантин вніс свої корективи, однак роботу закладу вдалося відновити. Дітей забезпечують одноразовим харчуванням. Упродовж 8 годин з дітками займаються 4 педагоги. Дитину можна привезти в групу й на кілька годин. Батьки самі вирішують, як зручно. Фахівці – це як і вихователі, і реабілітологи. Тобто специфіка дітей така, що тут, скажімо, чисто надаємо догляд і в плані розвиваючих занять. Атмосфера в групі дружня, дітки мають стабільний графік занять. Діти з комплексними порушеннями, вони можуть відчувати тривогу, так, і бути дуже чутливими взагалі до будь-яких змін в цілому, так? Через те у нас є певний графік занять, з яким ми займаємося, і протягом дня ми виконуємо безліч видів діяльності, різні види діяльності. Педагоги кажуть, радіють кожному успіху своїх вихованців. Акцент роблять на адаптаційних заняттях. Різноманітні особливості в розвитку, кожна з них – це в першу чергу дитина, яка має свої вподобання, свої інтереси. Кожен з них любить гратися, бешкетувати, пізнавати нове, так, і відчувати ласку, любов. Наші батьки, вони довіряють нам своє найдорожче, своїх дітей. І саме наше завдання – зробити так, щоб вони почували себе комфортно, в першу чергу, безпечно і цікаво. Клади, годуй білочку. Давай, годуй білочку. А ти білоч сюди їсть. Голодна. Ой, молодець. Маша, дівчинко, Маша, розчистимо. Ще. У Маші довге волосся. Давай ще ось тут зверху. Дядя побачить. Так, і мама твоя побачить. Батьки задоволені роботою групи денного догляду, бо мають трохи вільного часу, поки дітками займаються професіонали. Ми дуже щасливі, що нарешті цей центр є, і що наші діти тут, що вони адаптуються, що вони соціалізуються. І велика-велика дяка колективу цього центру, наскільки вони знаходяться індивідуальний підхід, і наскільки нам, батькам, стало легше. Попри складну роботу, педагоги центру вміють знайти підхід до кожного. Самі ж батьки переконані, працівники центру мають особливий дар – любити дітей. Як би ти не намагався, ти, напевно, цьому не навчишся, якщо ти не народився з тим даром. Тому тут точно всі люди, які мають цей дар, вибачте мене зараз емоції, там, любити всіх без винятку такими, як вони є. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.